через терни до зірок на флазі ЄС. Яким був шлях до позитивного звіту? На Майдані людей розстрілювали за те, що вони загортались у прапори Європейського Союзу. Що ще має виконати Україна? Як надалі долатимемо перешкоди і коли можливе приєднання? Все, що стосується розширення, має бути закрито до 2030 року. Про все це в матеріалі Ірини Іванової та ексклюзивному інтерв'ю віце-прем'єра Ольги Стефанішиної. Розкол, поразка, хаос. Хто й навіщо розкачує на Заході тему внутрішніх чвар в Україні? Ви вжахнетеся, коли ви побачите, що дивиться і що сприймає пересічний громадянин Сполучених Штатів Америки. Яку роль в конвеєрі фейків грає одна з найпопулярніших соціальних мереж? Вона могла підсилювати цей соціальний контраст, роздмухувати роздратування. Фейки останніх днів аналізував та розвінчував Даніл Снісар. Кому війна рідна мати? Чому в деяких регіонах справжній будівельний бум? Війна війною. Життя продовжується. Скільки коштує житло в розбомбленому Харкові? І що відбувається на ринку столичної елітної нерухомості? І в цьому житловому комплексі є квартири семикімнатні вартістю 8 мільйонів гривень. Дивіться детальний обзор матеріалі Ніни Коломієць. Двадцята в Україні. Час підбити головні підсумки четверга, 9 листопада. В ефірі новини «Єдині головне». Для вас працює інформаційна служба «Інтера». Я Олександр Васильченко. Вітаю. Звіт, якого без перебільшення чекали десятиліття. Єврокомісія днями видала свій вердикт. Переговори з Україною про вступ до ЄС рекомендовано розпочати. Нагадаю, статус кандидата на вступ до ЄС Україна отримала торік влітку, і відтоді Київ намагався виконати основні вимоги Брюсселя. Отже, в чому наша держава прогресувала найбільше? Що залишилося зробити? Та які перешкоди можуть виникнути перед початком переговорів? Про все детально Ірина Іванова. Минуло 10 років, відколи почалися протести на Майдані. Браття козацького роду. На Майдані людей розстрілювали за те, що вони загортались у прапори Європейського Союзу. Сьогодні історичний день, бо Єврокомісія рекомендує Європейській Раді почати процес переговорів з Україною про вступ до ЄС. Так, процес, якому дав початок Євромайдан, крок за кроком, рухається за конституційним курсом до повномасштабного членства України в Європейському Союзі. У руках президента звіт Єврокомісії про виконання рекомендацій для розблокування переговорного процесу. Робота, якій українська держава в умовах повномасштабної війни присвятила майже півтора року, отримала свою оцінку. Україна і далі долає величезні труднощі та трагедії, які спричинила російська війна. Але при цьому українці глибоко реформують свою країну. Україна зробила, і я мала нагоду цими вихідними пересвідчитися, понад 90% необхідних кроків, які ми визначили торік. Так, є питання, над якими нам треба працювати. Але ви маєте знати, при всій повазі ми проводимо реформи не через Європейський Союз, а для себе, бо ми частина європейської сім'ї. За словами Урсули фон дер Ляєн, Україна суттєво прогресувала в конституційних реформах. Реформах у сфері правосуддя, відборі до Вищої ради правосуддя, відмивання коштів. Водночас звіт містить 4 рекомендації, які Україні треба виконати до березня наступного року. Вони стосуються боротьби з корупцією, виконання рекомендацій Венеційської комісії щодо нацменшин, зокрема мовного питання, а також деолігархізації. У будь-якому разі, саме на основі звіту Європейська Рада вирішуватиме, чи погоджуватись на переговори з Україною. Підстави для позитивного рішення є, вважає експертка Центру дослідження європейської політики Тінетін Ахвадіані.
Ми побачили дуже великий прогрес України. Насправді це дуже непросто те, чого вимагає Єврокомісія. Це системні реформи, а ваша країна в центрі війни і дає той результат, який може, і він вражає. Але ще багато всього треба зробити, тому країни-члени ЄС стежать за тим, чи готова Україна далі реформуватись, щоб процес приєднання почався саме завдяки заслугам України. Для початку переговорів потрібна згода всіх 27 країн-членів ЄС. Цього тижня політичний директор угорського прем'єра Балеш Орбан сказав в інтерв'ю нідерландській телерадіокомпанії, що Україна блокуватиме початок переговорів з Україною про вступ, доки не будуть виконані угорські вимоги щодо мови та освіти. Раніше про це говорив і сам прем'єр Орбан. Що стосується блокування, ну тут, я думаю, ні для кого не секрет, що питання національних меншин принципово просувається Угорщиною і саме в угорському баченні. Але, знаєте, давайте переживати проблеми по ходу їх надходження. Титанічна робота проведена, політичні баланси в Європейському Союзі сформовані. Великою перепоною для вступу до ЄС залишається російська війна в Україні. Формально в європейському законодавстві ніде не прописане таке обмеження, каже експерт Катіна Тін Ахладіані. Але блок навіть не подумає приймати країну, де триває конфлікт. Про це неодноразово говорили і топ-чиновники Євросоюзу. Україна повинна виграти війну, щоб офіційно стати частиною європейської сім'ї. Самі бійці кажуть, що відстоюють європейський вибір України. Вступ до Європейського Союзу був однією з основних вимог Майдану. І ось вже 10 років ми б'ємось за це право і сплатили за це страшну ціну життями наших кращих громадян. Рано чи пізно ми будемо повноцінними членами Європейського Союзу. Тут на полі бою я особисто захищаю в тому числі цінності свого народу, українського народу, який є частиною Європи. Кожен крок, який ми тут робимо, ми намагаємось робити за своїх людей, за свій народ і, власне, за Європу. Про початок переговорів про вступ України до ЄС оголосить після того, як це рішення ухвалять всі країни Євросоюзу через місяць на саміті в Брюсселі. Ірина Іванова, Олексій Шматов. Подробиці Європейське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини». Україна може стати членом ЄС у 2030 році. Таку думку раніше висловив голова Європейської ради Шарль Мішель. Але чи дійсно нам необхідно аж 7 років, аби бути прийнятими в європейську родину? За словами віце-прем'єрки з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Ольги Стефанішини, Україна має всі шанси виконати умови для вступу значно раніше. І українські та європейські політики вже готуються до початку переговорів. Про деталі майбутнього перемовного процесу Ольга Стефанішина розповіла нам в ексклюзивному інтерв'ю. Пані Ольго, вітаю. Єврокомісія рекомендувала розпочати переговори про вступ України до ЄС. Що це для нас означає? Це надважливіше досягнення, розуміючи, що європейська євробюрократія ніколи не дає однозначних відповідей або однозначних рекомендацій. Тому це рішення важливе для нас, історичне. І я особисто дуже щаслива тим, що ми, українці, мали змогу вчора по-справжньому, чесно, заслужено порадіти. Остаточне слово про початок перемовин за лідерами країн Європейської Ради. Який шанс того, що воно буде позитивним? Адже, наприклад, Угорщина вже заявила про те, що блокуватиме будь-який початок перемовин, допоки не будуть вирішені питання про нас меншина. Я вам скажу так, що я точно принципово вважаю, що Угорщина не має бути топ-темою у питанні членства України в ЄС. Сьогодні рух України також впливає на рух майже десятка країн Європи, які стануть членами Європейського Союзу. І точно Угорщина не має стояти десь на одному рівні в цих процесах, враховуючи те, що, в принципі, угорський прем'єр активно поглядає в бік євроазійського, скажімо так, напрямку. Тому
ми це усвідомлюємо, але саме рішення Європейської комісії – це не лише одноосібне рішення лідерів, прем'єрів або президентів. Це дуже важливі рішення і спеціальні процедури в країнах-членах, коли або парламент дає повноваження на підтримку таких рішень, або це рішення уряду. Тому, звичайно, якщо б рішення Єврокомісії було іншим, то тоді набагато складнішою була б робота з державами-членами. А так, ми оцінені, ми відповідаємо копенгагенським критеріям, можемо почати перемовини, і, звичайно, тепер коло наших союзників збільшилось. Візуалізуємо, що Європейська Рада от уже дала зелене світло на початок переговорів. Чи означає це, що перемовний процес стартує негайно і, ну, паралельно з реформами, які ми ще мусимо впровадити? Чи старт переговорів можливий тільки після виконання усіх умов від Європейського Союзу? Однозначно паралельний процес з реформами. Буквально вчора ввечері, говорячи з колегами з Брюсселю, я почула трошки навіть такий істеричний запит на мій терміновий приїзд в Брюссель, тому що вони вже знають українців, вони кажуть, ой, ми тут дали рекомендацію, ви зараз зробите рішення лідерів, і нам вже треба сідати і говорити про те, які кроки надалі. І Єврокомісія вже сама наперед написала, що ми не будемо чекати початку перемовин, ми вже зараз почнемо працювати. Чи є вже розуміння, як відбуватимуться ці перемовини? Тобто це буде представник від України і від ЄС, між якими буде діалог, чи будуть створюватись спеціальні комісії? Це будуть переговорні групи на різних рівнях, більше 30 переговорних груп на рівні експертному, на рівні середньому. Це будуть такі головні переговірники по розділам, по напрямкам. Нагадаю, що у нас в усіх міністерствах є заступники міністрів по європейській інтеграції і плюс в інших державних органів, якщо, наприклад, я вважаю за доцільне чи керівник органу, створюють такі посади. І головний переговірник, називається це посада Chief Negotiator, головний переговірник, який, власне, закриває всі питання, пов'язані з переговором. З українського боку буде команда мінімум з 200-300 людей. Наскільки важким завданням є виконати решту реформ? І скільки нових законів буде прийнято от за цей час? Для нас немає важких завдань. Важке завдання – це на полі бою боротись за нашу свободу. Це важке завдання. Важке завдання – знати, що ти віддаєш життя за свою державу. Важке завдання – знати, що ти втратив на війні близьких. Для нас, політиків, соромно говорити, що є якісь важкі завдання. Соромно. Тому не сприймаю таких меседжів. Ми з усім впораємося, а якщо не впораємося, то встанемо і впораємося. І скільки всього загалом необхідно буде ще, ну, приблизно прийняти нових законів, щоб трансформувати українське законодавство в європейське? На сьогодні ми говоримо про те, що нам треба імплементувати близько 3,5 тисяч різних правил і стандартів ЄС. Насправді це дуже небагато. Враховуючи те, що у нас є діюча зона вільної торгівлі, торгова лібералізація з ЄС, 10 років за плечима виконання угоди про асоціацію, це абсолютно керована, зрозуміла і ясна місія для України. І в цих умовах треба розуміти, що в цих політичних умовах, коли є монобільшість в парламенті, коли є зелене світло від президента, коли уряд повністю об'єднаний і мобілізований, в цих політичних умовах це абсолютно керована, зрозуміла, послідовна історія. Тому, звичайно, треба це усвідомлювати, що нам треба зараз концентруватись на перемозі і реформах, а не на виборах і політичних хейтах. Голова Європейської Ради Шарль Мішель колись заявляв про мету прийняти Україну в родину ЄС до 2030 року. Враховуючи наш прогрес на сьогоднішній день, наскільки це реально?
Президент Європейської ради Шарль Мішель говорив про те, що все, що стосується розширення, має бути закрито, всі питання мають бути закриті до 2030 року. Це означає, що мають відбутись реформи Європейського Союзу, до ЄС має бути прийнято 9 нових країн-членів, і ці держави мають бути готовими виконати свою частину зобов'язань. Це абсолютно не означає, що Україна не зробить цього раніше. Як показує зараз динаміка, знову ж таки, ми маємо всі умови для того, щоб прискорити цей процес. Добре, дуже вам дякую. Дякую. Збройна допомога від європейців триває. Німецький оборонний концерн виготовить для України 100 тисяч боєприпасів. Йдеться про компанію «Рамштайн», яка на замовлення уряду ФНР має надати ЗСУ міни для мінометів 120-міліметрового калібру. Поставки розпочнуться найближчим часом і триватимуть впродовж наступних 2 років. Тим часом Україна намагається виробляти власну зброю, аби не бути залежними від західних партнерів. В порівнянні з минулим роком ми збільшили виробництво на 62%, заявляють в «Укроборонпромі». Які зразки озброєння вже застосовують Збройні сили України проти російської орди та які це впливає на хід війни, з'ясував Михайло Манилюк. Російські танки перетворюються на обгорілі бляшанки. Дрони-камікадзе летять на сотні кілометрів і точно влучають у ціль. І все це – результат роботи вітчизняної зброї. Український оборонпром вмикає потужності на повну. За підсумками року, обсяги виробництва зброї в Україні зростуть на понад 60% у порівнянні з минулим роком. Це свіжа заява керівництва «Укроборонпрому». Серед замовлень, що надходять від Міноборони – виготовлення боєприпасів, безпілотників, бронетехніки, протитанкових ракетних комплексів – і засобів ППО. Defense Tech. Оборонні технології – це той сегмент, який дуже швидко розвивається. На даний момент у нас понад 200 компаній, які виробляють різні типи дронів. Літаючі, наземні, морські. І це те, що може бути ключовим у цій війні. Україна нарощує власне виробництво, заявив і міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. А тепер трохи конкретики. Яка вітчизняна зброя вже з'явилася, а яка може з'явитися на озброєнні української армії? Одна зі свіжих заяв «Укроборонпрому» про налагоджене серійне виробництво аналогу іранського дрона «Камікадзе» типу «Шахет». Безпілотник здатен летіти на 1000 кілометрів. І наші бійці вже застосовують його проти російської орди. Втім, у виробництві є й потужніші моделі дронів. На початку цього року якраз «Укроборонпром» анонсував появу подібного дрону. Слід зазначити, що він може мати достатню кількість систем, які дозволяли впевнено досягати об'єктів противника на великих відстанях. У нас є декілька виробників, які мають свої напрацювання серед морських безпілотних платформ. Створені певні військові частини або підрозділи, які реалізовують визначені операції, результати яких ми бачимо там в Севастополі, біля Кримського мосту і так далі. Неабиякого клопоту Чорноморському флоту РФ завдав надводний дрон «Морський малюк». Зокрема, потужну атаку СБУ по Кримському мосту 17 липня здійснено саме за допомогою цього малюка. А ось іще одна гроза морів – підводний безпілотник «Марічка». Він уже успішно пройшов випробування і готовий трощити російські кораблі. Навіть ті, що ховаються за 1000 кілометрів від українського берега. А це майбутнє, яке вже настало. Україна запускає серійне виробництво бойових роботів. Такі маленькі чотириколісні термінатори здатні нести протитанкові або мінометні міни, розганятися до 24 кілометрів за годину та працювати без підзарядки до 2 годин. Мою стратегію нашої оборонної промисловості – це має бути розвиток плідної співпраці з виробниками з країн наших партнерів.
За даними Міноборони України, до Альянсу оборонних індустрій долучилися щонайменше 38 компаній із 19 країн. Відомо, що українська сторона підписала вже мінімум 20 документів із іноземними партнерами про спільне виробництво, обмін технологіями та постачання комплектуючих. Фонд буде наповнюватись за рахунок дивідендів від державних оборонних активів та за рахунок прибутку від продажу конфіскованих російських активів. Спільні з партнерами розробки вже є на озброєнні української армії. Ось таку гібридну систему протиповітряної оборони ми створили разом зі США. Просто взяли і переобладнали старі радянські пускові установки «Бук» під ракети американського зразка. Певно, звідси й назва реанімованої системи – «Франкенштейн». Випробування систем, власне, схрещених так радянського озброєння з американським ракетним проходило на полігонах в Сполучених Штатах Америки. Власне, було досягнуто бажаного результату, який хотіли бачити ми, який хотіли бачити американці. Важливу деталь головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний озвучив у статті британського видання «Економіст». Російсько-українська війна – це війна безпілотників. Отримати перевагу в цьому протистоянні нам допоможуть засоби радіоелектронної боротьби. І вітчизняним розробникам уже є що запропонувати. Це український комплекс радіоелектронної боротьби «Пірання». Він уже пройшов випробування і готовий до серійного виробництва, заявляють у Мінцифри. Завдяки РЕБ українська бронетехніка та й особовий склад стануть невидимими для ворожих дронів. Ракети здатні летіти на сотні кілометрів. Дозволять нам бити по військових штабах і складах боєприпасів ворога у глибокому тилу. А відтак зупинити наступ окупантів. Виробництво далекобійних ракет – це ще один пріоритет вітчизняного оборонпрому. У Генштабі не приховують, в Україні діє ракетна програма. Зокрема, нині проходить випробування ракета, яка ще наприкінці серпня вразила ціль на відстані 700 кілометрів. Це повністю нова ракета, і ми будемо нарощувати її спроможності щодо подальності і поточності. А отже, зброя власного виробництва – це не міф для України. Ми маємо свої дрони-камікадзе, свої ракети, свої засоби ППО. І вже активно все це використовуємо на полі бою. А головне – нарощуємо виробництво. Адже лише так ми можемо зупинити колони ворожої техніки та десятки тисяч бійців, яких російські командири кидають на захоплення українських територій. Михайло Манелюк, Євген Камінський, подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини. Влучання в ціль. У Скадовську сьогодні розквіт «Лотос». Це назва військової бази окупантів, в яку сьогодні українські війська влучили ракету «Хаймарс». Це підтвердив секретар РНБО Олексій Данілов. Відомо про щонайменше 5 знищених росармійців із вищого командного складу. У будівлі також перебували інші. Це дає підставу вважати, що вдалося ліквідувати велику кількість окупантів. Наступальна операція триває. Сили оборони України продовжують просуватися на Мелітопольському напрямку. На Бахмутському завдають окупаційним військам втрат у живій силі та техніки. Виснажують ворога вздовж усієї лінії фронту. Протягом доби відбулось 55 бойових зіткнень. Оперативна обстановка на сході та півдні України залишається складною, звітують у Генштабі. Тим часом дедалі більше росіян долучаються до російського добровольчого корпусу. Вони воліють не лише захищати українців, а й якнайшвидше зруйнувати режим Путіна. Про проведення поповнення в лавах РДК заявив лідер корпусу Денис Нікітін. Хто ці нові рекрути і як опинилися на війні в Україні, дивіться в ексклюзивному матеріалі нашого воєнкора Ігоря Левенка. Йому першому вдалося поспілкуватися з новобранцями. Я рад приветствовать вас, наконец-то, на практически уже украинской земле. И хотя дорога сюда была непростой, на самом деле для вас все только начинается. Я искренне рад тому факту, что на нашей родине по-прежнему есть искренние и смелые люди, коими вы являетесь. Вы доверяете русскому добровольческому корпусу свою жизнь и свою судьбу.
кожен із них пройшов непростий шлях, аби зараз опинитися тут. Хочу, щоб Росія була нормальною країною. Я от всю життя скитаюсь по Європі, ну, Англія, Шотландія, Германія і... Не знаю, я хочу жити в своїй країні. То, що зараз відбувається в Росії, це страшно, м'яко говоря. Нині вони щоденно проходять вишкіл, готуються вибивати з України путінську чуму. Тільки воєнне пораження Путіна і всі його шайки дасть можливість будущого. В кінці вересня до України приїхала чергова група рекрутів з Росії. Люди, які покинули попереднє життя і ухвалили рішення боротися за ідеї російського добровольчого корпусу. Головне для мене, головна ціль – це, звісно, перемога України. І якщо я доживу до моментів, коли в Росії почнуться переміни, то, звісно, я хотів бачити якесь національне, можливо, государство для русських. Очільник російського добровольчого корпусу Деніс Нікітін не приховує. Насправді в Росії є багато людей, які хочуть приєднатися до РДК і поборотися за незалежність не лише України, а й самої РФ. Що спонукає цих людей ризикувати своїм життям? Свержение режиму, я вважаю, можна зробити тільки силовим путем. Тобто невозможно, так скажем, не може опозиція, не зможе добитися нічого. РДК вперед! Цьогоріч добровольцям з Росії знадобилися лічені тижні, аби продемонструвати свою ефективність під час війни з країною-агресоркою. Про їхні успішні багаторазові рейди на територію РФ та бої з окупантами розповідали майже всі світові ЗМІ. Саме вони першими показали, наскільки слабким є захист державного кордону Росії. Ну, що сказати, границі ключ переломлен пополам. И дедушка Путин совсем скоро, наверное, превратится в липовый мед. Дмитрові 21 рік. В Росії юнак закінчив кадетський корпус. Втім, ставати офіцером армії, яка віроломно вдерлася в сусідню країну, хлопець категорично відмовився і відкрито про це сказав. Зазнав гоніння і мусив емігрувати. Ну, 24-го я чуть не сошел с ума, где-то в середине марта хотел ехать волонтером. И вот год думал, надо ли оно мне, вот все это. Потому что я обрезал свою жизнь на Западе. І я здесь до конца. А оно мені надо. Відкритими двері РДК залишаються і для полонених росіян. Останнє час все більше русских военнослужащих здається в плен, пополняють обмінний фонд, но далеко не всі із них хочуть повернутися на родину. Многі із них изъявляют желание пополнить ряды нашого підрозділення. Знаєте, хто вас взяв в плен? Ні. Русский добровольческий корпус. Такі ж ребята воюють, тільки воюють проти путінського режиму. Цього полоненого взяли під Авдіївкою. Зараз бійці РДК виконують складні задачі на найгарячіших напрямках. Для цього потрібна неабияка підготовка, і вони її мають. Ну, у нас хороші інструктори, і вони нам передають всі самі нужні моменти, тому що тонкості дуже багато. І, несмотря на те, що я держав до цього оружие, я многого все равно не знаю. Наразі командування добровольчого підрозділу активно займається створенням третього батальйону росіян в Україні під назвою «Сибірський батальйон». Ігор Левинок, Владислав Смілянець. Подробиці. Телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини». Діпфейки, вибори та програш у війні. Пропагандистська машина Кремля цього тижня вийшла на новий рівень. Там тепер кліпають підробні відео з українськими високопосадовцями та ширять їх у найпопулярніших соцмережах. Зокрема, ставку зробили на європейців та американців. Що ж нового рашистські ЗМІ вигадали цього разу? І як поширенню цієї дезінформації сприяє одна з найпопулярніших соціальних мереж? Разом з експертами фейки розвінчував Даніел Снісар. Вірус кремлівської пропаганди, що сягнув заокеанських масштабів. Україна? Всі знають, що Україна програла. Ви вжахнетеся, коли ви побачите, що дивиться і що сприймає пересічний громадянин Сполучених Штатів Америки про агресію Росії в Україні. Конвейер фейків від геніїв сучасності. Активний, талантливий
бізнесмен. На майданчиках, які спеціально для цього конвеєра адаптують. Як джерело новин, Твіттер на сьогодні номер один. Хто і як переконує американців, що Україна зламалася? З'ясуємо далі. Сполучені Штати роблять правильно, підтримуючи Україну. Так вважають 33% опитаних американців в ході дослідження, проведеного інститутом Геллапа. Але більшість, 44%, сумніваються, чи не аж занадто багато допомоги. Можливо, такі настрої – наслідок внутрішньополітичних процесів у США. Але цей фактор не єдиний. Це не виключає фактор впливу дезінформаційної машини спецслужб Російської Федерації. Вона могла підсилювати цей соціальний контраст, роздмухувати роздратування, прив'язувати соціальні втрати американців до війни в Україні, тим часом формуючи таке собі поле для несприйняття наданню допомоги Україні. Особливо помітно на цьому тижні російські наративи проявлялися у колишньому Твіттері, тепер X, майданчик, яким від минулого року володіє Ілон Маск. Здається, ще в травні було повідомлено, що Твіттер вийшов з добровільного кодексу практики Європейського Союзу щодо дезінформації. Через те, що в Європейському Союзі був ухвалений закон про цифрові послуги. Ну, а в вересні Єврокомісія безпосередньо звинуватила Твіттер або платформу X в тому, що вона є найбільшим джерелом дезінформації. І довго шукати не треба. Достатньо глянути на сторінку самого Маска. Ось, наприклад, власник Тесли репостнув інтерв'ю, що влаштували самі ж працівники платформи. Сполучені Штати передали десятки мільярдів доларів. Усі види зброї і ті з нас, хто закликав цього не робити, звинувачувалися у підігравання Росії. Але все це неправда, адже Україна не могла виграти у будь-якому разі. Якщо прослідкувати, що він витворяє там, то це дуже часто якісь конспірологічні анонімні блоги. Ці анонімні блоги можуть бути, власне, адміністровані як російською стороною, так і крилом трампістів, оскільки дуже часто, якщо заглиблитися, там з'являються такі конспірологічні теорії і про вакцинації, і про там, не знаю, про смерть Кеннеді і так далі, тому подібне, і про Україну в тому числі. І головна сенсація цього тижня – звернення Залужного. Халтурний діпфейк, зроблений на колінці російською пропагандою. Зараз всі засоби масової інформації належать Зеленському. Тому вони будуть намагатися відмовчатися. Здавалося б, очевидний монтаж, але напередодні я переглянув стрічку Твіттера. Вона так і рясніє повідомленнями про бунт в Україні. Негайно розгорнути зброю і увійти в Київ. В Україні військовий переворот. Поки не ясно, фейк це чи ні. І, звісно ж, такими темами в американському інфополі не могли не скористатися головні рупори Кремля на РосТБ. Скабєєва відразу підхопила тему, мовляв, це Захід торпедує початок внутрішньополітичного протистояння в Україні, яке в офісі президента вже неодноразово спростовували. Я не бачу якихось ознак, що у військово-політичному керівництві були якісь інші позиції. У нас єдина позиція – перемогти в цій війні. Що ж до Твіттера, тобто X, то користувачам обмежили можливість скаржитися на дезінформацію. Загальне прагнення платформи X полягає в тому, щоб інформувати, розважати людей, бути максимально точним і правдивим, навіть якщо комусь не подобається правда, яку ви озвучуєте. Даніл Снісер, Євген Камінський. Подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини. Держдеп просить законодавців прискоритися із допомогою Україні і не тягнути із новим пакетом. А ще прозвучало, скільки грошей витрачено, а скільки лишається в резерві, за яких умов Вашингтон погодиться розморозити заблоковані російські кошти. І як адміністрація Байдена оцінює ситуацію на фронті та її можливий розвиток. Все ці меседжі із конгресових слухань, за якими слідкував у Вашингтоні наш спеціальний кореспондент Дмитро Онопченко. Діма, я тебе вітаю. Розповідай, що з найважливішого ти почув сьогодні.
Саш, я приєднуюсь до нас з американського конгресу. Знаєш, це місце, де, по-перше, практично весь цей вільний час проводять журналісти, тому що саме тут і розглядають питання, зокрема, щодо українського пакету, і дуже багато рішень виноситься. Ну, а по-друге, саме тут лунають меседжі. Меседжі важливі, які, можливо, десь інше би не пролунали. Ну, і якраз такі меседжі ми почули тут під час конгресових слухань. І з найважливіших, дійсно, три. Перше, що гроші на допомогу Києву в американської адміністрації, в принципі, закінчуються. І саме тому Білий Дім просить конгресменів похвапитися. Друге, що заморожені російські кошти Москві ніхто не поверне. І пояснили чому, пояснили які умови. Ну і третє, що Вашингтон не сумнівається абсолютно в діях України на фронті. Просто каже, що потрібен час і потрібна військова і фінансова допомога. Ось з цим я хотів би розібратися і вам все пояснити і розказати. І, по-перше, привід для цих заяв. Сюди в Конгрес законодавці викликали, що називається, на килим, на відверту розмову, коли вона навіть була на підвищених тонах кількох чиновників. І, зокрема, це був ключовий заступник держсекретаря Блінкена. Пан О'Брайен, він відповідає у Держдепі за Європу і Євразію. Ну, і от від нього конгресмени, а відповідно і ми з вами, тому що засідання традиційно відкриті, більше того, чиновник відповідає під присягою. Він не може навіть трішки відхилитися від якоїсь інформації чи промовчати. Ми дізнались багато цікавого. Пролунало і цілком офіційно, і знаєте, це тривожний сигнал, що, і тут буду просто цитувати, у адміністрації Байдена наразі не залишається коштів на пряму фінансову підтримку України. Звучить серйозно, втім, вам і глядачам хочу пояснити, що мова не про мілітарну допомогу. Мова виключно про допомогу фінансову, економічну, якої Україна потребувала для підтримки своєї економіки. Таким чином, як заявила зараз в Конгресі, партнерські організації Сполучених Штатів в Україні будуть змушені зменшити кількість одержувачів гуманітарної допомоги на 75%, можливо, взагалі її згорнути гуманітарні програми. Ну, погодьтеся, це серйозно, і це якраз правильний такий сильний аргумент для конгресменів, що, ну, не треба вже більше тягнути із українським пакетом. І найважливіше, що пролунало від одного з топ-чиновників США, заступника держсекретаря, теж цитата, економічна стабільність України так само зараз важлива, як і перемога України на полі бою. Ну, більше того, позиція Вашингтона, вона пролунала дуже чітко, що якщо Конгрес тягнутиме, і мені здається, це буде аргументом для законодавців, то це може негативно позначитися і на діях самих європейців, які просто зараз готують величезний пакет допомоги Києву. Ну, і Держдеп попереджає, знову цитата, ЄС засумнівається у необхідності допомагати Києву, якщо США не затвердять допомогу Україні. Ну, ось, послухайте, будь ласка, пряма мова. Наші союзники повинні знати, що ми з ними. Європейський Союз наразі розглядає пропозицію про виділення 50 мільярдів євро протягом наступних 4 років як підтримку України. Якщо ми не зуміємо надати допомогу, то вони ставитимуть питання, чи достатньо їхніх зусиль, чи варто їм взагалі рухатися вперед із цим пакетом. Згадаємо слова Путіна про те, що все це може закінчитися за тиждень, якщо США підуть геть. Ось що на кону, коли ми кажемо про запит на додаткове фінансування для допомоги Україні. Що стосується того, що відбувається на фронті, то дуже детально конгресмени розпитували заступника державного секретаря. І якраз він сказав, що це пріоритети України, визначати свої плани, і що Сполучені Штати просто потрібно чекати і потрібно підтримати Україну фінансово. Ну і знаєте, ще один дуже важливий показовий меседж. Була дискусія в залі, і якраз пан О'Брайен сказав, що Захід не поверне, це цитую, заморожені російські активи, доки вона повністю не заплатить за війну і за її наслідки. О'Брайен пояснив, що Росія має заплатити. Ну і якраз заморожені російські державні активи, золотовалютні резерви, зокрема, це близько 300 мільярдів доларів, мають бути використані для того, щоб компенсувати ті збитки, які виникли внаслідок цієї війни. Ну і знаєте, це правильна дискусія, вона часто тут триває, зокрема і в конгресових кулуарах, тому що дає можливість отримати певні гроші або дасть в майбутньому. Всі на це сподіваються, отримати гроші, навіть окрім тих, які зараз розглядають, які зараз хочуть виділити конгресмени в рамках українського пакету. Колеги, Київ. Діма, дякуємо тобі за цю інформацію. Нагадаю, це був наш спеціальний кореспондент Дмитро Анопченко із Вашингтона.
Рекордні видатки і дефіцит. Рада затвердила другий бюджет воєнного часу. У наступному році пріоритетом для країни лишається оборона, соціальне забезпечення і підтримка ветеранів. На їхню допомогу скерують удвічі більшу суму, ніж цьогоріч – понад 14 мільярдів гривень. Інфляцію прогнозують на рівні до майже 10%. В уряді очікують, що зросте і середня зарплата по Україні, а рівень безробіття піде на спад. Також двічі підвищуватиметься мінімалка до 6700 гривень в січні і у квітні до 8000. Чи є фінансові дірки у головному кошторисі України? За рахунок чого покриватимемо дефіцит бюджету і що таке податок на підробіток? Про це моя колега Ніна Коломієць поговорила з міністром фінансів Сергієм Марченком. Коротке інтерв'ю просто зараз. Пане міністре, Верховна Рада ухвалила держбюджет на наступний рік. При підготовці до другого читання доходи бюджету збільшили на 22 мільярди гривень. За рахунок чого? Ну, перше, те, що я вже сказав, це ПДВ звезених товарів на 43,3 мільярда гривень на збільшення йде. Рента за видобуток газу збільшується. Збільшується ввізне мито на 3,9 мільярда гривень. Податок на прибуток частково збільшення. Але в нас є і зменшення по деяких акцизних групах на зменшення. Тому в цілому збільшення доходів передбачається на 22 мільярда порівняно з першим читанням. Дефіцит бюджету – 1,5 трильйона гривень. За рахунок чого покриватимемо його? Дефіцит бюджету покриватиметься як за рахунок зовнішніх запозичень, так і за рахунок внутрішніх. Ми розраховуємо на підтримку наших партнерів. Ми розраховуємо на продовження програми МВФ. І ми робимо все для того, щоб у нас була програма з Міжнародним валютним фондом. Тому що це гарантія отримання ресурсу. Це все дає нам підстави сподіватися, що як і в цьому році, на наступний рік ми зможемо забезпечити гарантований рівень зовнішньої підтримки. Такий рівень на наступний рік ми очікуємо всієї зовнішньої підтримки, які на рівні 41 мільярда доларів США. Раніше ви заявляли, що Україні наступного року загрожує фінансова діра у 29 мільярдів доларів, якщо не буде підтримки партнерів. Чи є бачення, за рахунок чого можна перекрити цю діру? Ми в першу чергу сподіваємося на те, що будуть прийняті рішення і допомога України буде отримана. Тому це основний план. Ми працюємо з нашими партнерами, проводимо активні перемовини. Тому це базовий сценарій. Звичайно, у разі, якщо можливість будуть затримки або не в повному обсязі допомога буде надана, ми маємо різні опції, коли інші країни G7 можуть збільшити обсяг своєї допомоги для України або за рахунок залучення внутрішніх ресурсів. У Верховній Раді зареєстрували законопроект, який пропонує оподатковувати доходи людей від різноманітних підробітків, які, як правило, проходять повз увагу фіскалів. Йдеться, зокрема, про водіїв, таксі, кур'єрів, манікюрниць. Розмір податку нардепи пропонують 6%. Яка позиція міністерства щодо цього законопроекту? У нас є спрощена система оподаткування, у нас є відповідні вже створені законодавчі умови для того, щоб особам самозайнятим або які передбачають працю саме в такий спосіб сплачувати податки у відповідний вибраний ними спосіб. Це в залежності від сплати ПДВ або без сплати ПДВ. Тому я не думаю, що є наразі ця дискусія є необхідною і ми, звичайно, готові обговорювати різні пропозиції, але я не можу сказати, що ми їх підтримуємо. Дякую за розмову. Дякую.